В останні роки чисельність населення Копашнева зростає. Дітлахи у місцевому ДНЗ, як у рукавичці. Діють тут всього 4 групи і виховується менше 100 дітей. А у черзі в дитсадок вже більше сотні. Даний садочок у нас пристосований. Більш-менш вже є умови. Нам вже обіцяють давно, що приміщення буде, буде. Ми дуже всі чекаємо і сподіваємося, що держава зверне на нас увагу, щоб розширити наше приміщення. Вихід із ситуації, що склалася, начебто знайшли. На території села пустує приміщення, яке б можна пристосувати під ДНЗ. Колись тут знаходився шкільний гуртожиток. Наразі він на замку та і час взяв своє. Реконструкція цієї споруди могла б врятувати будівлю і дати змогу селянам охопити дошкільною освітою їхніх дітей. Цю проблему знають в районі, знають у відділі освіти. У 2012 році було виготовлено проектно-кошторисну документацію. У нас є шкільний гуртожиток, який можна реконструювати під дошкільний навчальний заклад. Гроші були профінансовані з районного бюджету, 96 тисяч на виготовлення проектно-кошторисну. Зроблений експертний звіт, але в зв'язку з браком коштів це будівництво і реконструкція не розглядалися. У районному бюджеті бракувало коштів, тому рушити питання з мертвої точки не вдалося. Минулого року здійснили коригування проектно-кошторисної документації, згідно якої вартість 6,5 мільйонів гривень. До слова, з них 6 мільйонів 307 тисяч гривень вартують будівельно-монтажні роботи. Було вкладено в програму розвитку району на 2016-2020 роки. З обласного бюджету цього року в квітні у нас була виділена субвенція в сумі 250 тисяч. Цього року у село надійшла субвенція з обласного бюджету. Проте тендерні процедури, а перед ними і створення тендерного комітету, вкрали дорогоцінний час. Тож освоїти виділені кошти так і не вдалося. Майже кожна сільська рада, маю таку інформацію, майже не кожна сільська рада не має фахівців, які би могли проводити тендери. Значить, був створений сесію сільської ради тендерний комітет в складі 5 чоловік, і 21 липня вони пройшли навчання в Ужгороді і отримали сертифікати як фахівці із державних закупівель. Були в нас 4 учасники, які з'явилися на цей тендер. Була київська фірма, ішавська, мукачівська, івано-франківська фірма. І по результатам проведених торгів, які були 17 жовтня проведені, найвигідну економічну пропозицію нам подала мукачівська фірма. І у нас початкова ціна була 6 мільйонів 303 тисячі 226. І він понизив ціну на 4 мільйони 700 гривень. Відкриті торги пройшли за системою ProZorro. У результаті знайшли і підрядника. Вже на початку листопада укладено договір з майбутнім виконавцем робіт. У договорі вказано загальну суму і перший транш у розмірі 260 тисяч. Адже ще 10 тисяч відшукали самі у сільському бюджеті. Ці кошти мали б освоїти до кінця року. До слова, пакет документів направлено і в Ужгород, і в будівельну інспекцію для надання дозволу на початок будівництва. Фактично, наразі вже готові почати роботи, проте не в змозі, позаяк сталися зміни. Якимось чином обласною сесією ці 250 тисяч були перенаправлені з реконструкції шкільного гуртожитка під ДНЗ на заміну вікон в Копашнівську ЗОШ 1-3 ступенів. Сільський голова звернувся до районної влади, аби та направила відповідне клопотання в область, щоб вирішити проблему, яку там і створили. Наразі відомо, що відповідне клопотання і Хуйська районна рада, і Хуйська РДА направили.